Шість днів на тиждень Вікторія Верех тренується у першій спортивній школі Тернополя. У спортзалі розпочинається перша частина тренування. Кожне тренування ми починаємо зі спортзалу, виконуємо різноманітні вправи, щоб добре розігрітися перед водою. Після спортзалу Вікторія тренується в басейні. Зараз пливаємо 200 метрів, руки вільним стилем. Ногами не працюємо, гарно тягнемося руками і сильний потужний грибочок. Всі повороти робимо правильно. Перші. Тренер спортсменки Юрій Редьква каже, Вікторія вперше взяла участь у чемпіонаті України серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Вона вибрала перше місце на 50 метрів брасом і на 100 метрів брасом. Золоті нагороди. А до того вона завжди виступала на рівні зі всіма спортсменами. Наша наступна мета – це взяти участь у наступному чемпіонаті України і виконати норматив майстра спорту. Одна з дисциплін, в якій перемогла Вікторія на змаганнях у Дніпрі – спосіб брас. Щоб стати кандидатом у майстри спорту, Вікторії потрібно подолати дистанцію 50 метрів брасом за 40 секунд, каже Юрій Редьква, поки дівчина долає її за 41 секунду. Вікторія Верех каже, почала займатися плаванням із 8 років. Від народження у Вікторії одна нога коротша на 4 сантиметри. Тато нас почав возити в Козову, щоб ми вчилися плавати. І там був такий тренер Ярослав Адамович, що він нас навчив плавати, ми вже почали добре плавати. Він сказав, що нам, ми показували добрі результати, він сказав, що нам потрібно якусь спортивну школу. І вони вирішили віддати нас в Тернопіль. Вікторія Верех каже, захоплюється силою дітей з інвалідністю, які разом з нею брали участь у змаганнях. Ну, там були діти такі, та як я, були без зору, була одна дівчинка без ноги, одна без руки. Мене вразили ці діти тим, що в них є велика сила волі. Вони не здаються, вони йдуть до своєї мети і вони не зважають на свої вади. В подальшому житті я планую стати професіональною спортсменкою, приймати участь в Паралімпійських іграх. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.